Ну а далі поговоримо про те, що Інтерпол оголосив у міжнародний розшук колишнього начальника головного управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Зокрема, ДБР підозрює експосадовця у заволодінні понад 3 мільйонів гривень під час його роботи на посаді керівника держпідприємства протягом 19-21 років. Нагадаю, колишнього генерала СБУ затримали 7 червня 2022 року під час спроби потрапити з Сербії до Північної Македонії у автомобілі, в якому було знайдено близько 600 тисяч євро. Також Наумов мав при собі 120 тисяч доларів та 2 дорогоцінні камені. Розслідування у цій справі триває.